Ми зараз знаходимося на броварні «Альтбір» на великому заводі, який досі працює. У нас вже витримались і созріли бочкові сорти «Допільбок» з черникою і «Вітвайн» з персиком. І зараз ми будемо переливати в кеги і відправляти в заклади до Києва. Так що, сподіваюсь, побачимо, скуштуємо трохи, що з цього вийшло. Ця історія починалася десь рік, ну майже рік тому. Перекачка идет в бочке. Отлично. Что переливаем сейчас? Рагнар. Допильбок с черникой. Допильбок с черникой у нас будет. Выдержкой, с выдержкой в бочке из-под бурбона Джим Бим. А это у нас что? Это у нас Витвайн с персиком. Витвайн с персиком. Звучит уже вкусно. На жаль, в мене не було змоги це дійство завершити, но хлопці, дякую хлопцям, Артему, Костянтину, все чудово зробили. От, з бочок перелили до кег, карбонізували, і зараз воно вже готове. Так що на фінальний, так скажемо, етап я все ж таки потрапив. Так що чудово. Варка йде. Привіт! Як воно? Нічого, працюємо. Працюємо? Ну це ж добре. Добре. Що варити? Сьогодні десятка у нас. Піл з десятка, так? Піл з десятка. О. Так, це Артем, головний технолог броварні «Альтбір». Так. Привіт! Як справи у завода? Дуже гарно. Будемо намагатися розмовляти українською мовою. Ну це ж добре. З початком війни, та тут десь місяця два завод не працював. Так, вимушено виробництво було зупинено. Також деякі зміни в персоналі трапились. Ну це, можна сказати, більш вимушена ситуація, ніж спланована. Але зараз ми усе відремонтували, усе працює, все налагоджено. Дуже добре, що залишився пивовар, який з початку запуску цього потужності. Костя. Так, це Костян. А де він? Я зараз. Зараз перекачка десь. Перекачка йде. Тому працюємо, виходимо на потужності близькі к максимальним. Угу. Все добре. Розповіш, як запускали броварню літом? Як? Під обстрілами? Запускали важко було. Важко, багато мийок, перебої з електропостачанням, з сировиною, з хімією, відповідно, якою миємо всі ємкості і все обладнання. Скільки не працював завод? По-моєму, 3 місяці. 3 місяці. Десь так. Я точні цифри не пам'ятаю, ну десь в районі 3 місяців приблизно. Ми стартанули
літом, на початку літа і по теперішній час. Так, в нас була теж вимушена пауза десь в місяць, майже в вересні. А так ми працюємо без зупини кожного дня. Можна казати, що ти підняв цей завод після перерви, після тих... Так, підняв це, якби він лежав. Ну, ми вдохнув життя. Ну так, ми запустили. Наразі всі сорта, які були розроблені до мене, ми виробляємо. Щось нове? Нове для Альбіра. Зараз ми випустили бархатний полутемний лагер. Я так розумію, його не було раніше в портфелі сортів. А залишок – це трошки перероблені рецептури під теперішні реалії. Так. Я думаю, ні для кого не буде секретом, що зараз дуже перебойно з основним сирйом. Викручуємося, як можемо. Я чув, от зараз перебої з електрикою, і дуже важко працювати в таких умовах. Так, так. Але я дякую долі, цей район трішечки обходиться. Тільки раз ми мали проблему з відключенням електрики на етапі перекачки. Ну так, було. Маленька проблема, але ми справилися. Все гаразд. Да. Це добре, це добре. Як влітку працювалось, як Харків обстрілювали кожного дня? Так, ну лячно, але привикли. Ховалися в підвал, у нас є підвал тут. Да, не представляю. Да. Літом було жахливо, бо ми всі виїжджали з Харкова. Всі, хто тут працює, і повернулись через деякий час. І коли ти не звик до цього, то треба там пару тижнів, було лячно. Представляю, це жах, це жах. А були прильоти дуже-дуже тут поблизу цієї локації. Ну, поблизу так. Було, так? Так, так. Тут трухануло пару раз це приміщення. Добряче. Бляха, жахливо. Тут такий велика будівля, яка може скластися як карточний такий домик. Так, так. Дуже бачу, над нами біля 20 тонн солоду. Так. Бляха, муха. Ви не тільки запустилися, а ще і встановлювали нове обладнання. Це КТ новий? Ну, скажімо так, на той момент, коли почалась війна, це КТ вже стояли в вертикальному положенні, ну вони не були обв'язані. Ага. Тобто не було обв'язки, не було проводки, датчиків і так далі. Тобто, скажімо, добре було в тому плані, що це все було куплено і воно просто лежало. З мінусів, скажімо, компанія, яка нас обслуговувала в програмному забезпеченні і займалася подрядними роботами, ну, скажімо так, виїхали з міста на даний момент. Якісь спеціалісти залишились. Думаю, що фахівців дуже мало було. Так, з їхньої компанії залишилось пару чоловік. Вони, як би правильно виразитися, якісно виконали свою роботу, незважаючи на обстріли, проблеми з комплектуючими, та комплектуючі в них були на фірмі, на складу, який, собственно говоря, бомбили, і все було втрачено. Вони закупили нові матеріали, ну і привезли, установили, запустили в роботу. Молодці. Так совпало, що з початком війни на Альбірі планувалася дуже велика реконструкція, додаткові бродильні апарати, маса всіляких технічних переділок, але не все вдалося зробити. Ну, з зрозумілих причин, так, що... Так.
Але нові цикати ми запустили вже під час війни. Ну, оці, да, оці ЦКТ, їх ну, не було. Не було, так. Оці, оці середній ряд повністю був запущений цього літку. Угу. Також було дуже некомфортно, бо монтажні бригади не всі раділи їхати до Харкова. Я уявляю. Ну і все розтягнулося у часі по роботі. Ну, зараз все окей. Зараз все окей. Так. Все встановлено цим літом. Всі служби гарно відпрацювали. Були трішечки моменти, як я казав, не всі раділи їхати до Харкова літом, коли були дуже активні тут постріли. Але взагалом наразі працює все дуже гарно. Це добре. Розповіш кратко свій шлях професійний, де ти працював, щоб глядачі знали. Якщо про мене, це дуже довга історія може бути. Я почав працювати близько, мабуть, трошки менше, ніж за 30 років. Ого. Так, я почав працювати тут, у Харкові. Я маю два вищі освіти. Дві вищі освіти? Так, іменно... з цього напрямку. Так, я і механік, і технолог за освітою. Ого. Я закінчив політех харківський, перший випуск піщовки. Наш тут. Так, і київський. Національне бродіння і так. Жири. Зараз так, а тоді це був Хіммаш. Хіммаш, да. Перші харчовики вийшли з Хіммашу. Ага, зрозуміло. Зараз я там. А де працював? Працював багато де, начав тут в Харкові на півзаводі «Нова Баварія» нашому старинному. Ага. Тогда ще разом з чешською компанією, з якою товаришую до сьогодні. І далі мій шлях був дуже розгалуженим. Я працював багато в Україні, стартував з великих підприємств. Це була група «Сармат», «Полтавпиво». Далі я пішов в сегмент подобний цьому. Крафтовий такий. Так, і поїхав працювати за кордон, дуже багато країн, від Африки до Сибіру, ну, дуже багато. Ні хрена собі. Працював з китайцями дуже багато. Ну, про мене це окрема історія, я вважаю. Ну, треба якось під пляшечку. Ну так, є що розповісти. Пивка, і ти більш детальніше розповіш про перипетії своєї. Так. Є що долі розповісти, бо працював в дуже цікавих странах, таких як Індія, Нігерія, Китай, дуже багато місць. Є що згадати. Ні хрена собі. А потім повернувся в Україну назад, бо хотів бачити родину частіше, почав працювати на нашій Рогані, а вже, ну, це вже от ближайші часи. А потім була невелика пивоварня в Харкові, і зараз тут. Ну, тут це навіть, як сказати, воля случая. Ну, судьба така. Ну, так. Я знаком, дуже цікаво. Знаком з цим виробництвом дуже давно, не виробництвом, а з цим брендом дуже давно. Так як мої друзі чехи, які допомагали запуску цього бренду. Ну, так, це мої великі друзі. Я так вважаю, що в цій галузі тут, ну, дуже багато знайомих. Ну, так. Хоча більш сучасні люди, які крафтять і працюють на ідентичних підприємствах, зі мною не знайомі, тому що я працював за кордоном останні за кордоном 15 років. І великі підприємства. Ну, так. Я не дуже знаю багато людей сучасних пивоварів. Ну, якось так. Все попереду? Може, так.
ми переможемо і будемо далі їздити по фестивалям. І... Обов'язково, обов'язково. Я вважаю колаборації в подальшому дуже доречні. Ну, от такий, друзі, цікавий головний технолог у броварні «Альтбір». Так що сподіваюся, що тут буде багато цікавого і смачного пива. Так що, ну а хто зараз хоче замовити цей чудовий бренд, може звертатися під відео. Я залишу контакти і, будь ласка, працюйте. Бо хлопці, незважаючи на війну, обстріли, роблять для вас дуже-дуже крутезний продукт. Дуже радий зустрічі. І так склалось, що ми бачимось вперше. Так, з Артемом це... ми не були знайомі, тільки заочно. Зараз от наша перша така зустріч, познайомились. Ну і ви зараз познайомились. Так, і ще раз велике пробачення за наші... Ломаний український поки що. Не треба пробачуватись, все дуже добре. Головне, що не на руснявом. Так. Зараз розлив іде. Так, зараз розлив закінчився наразі. Сьогодні ми розливали Ukrainian Ale. Все пройшло добре. Ukrainian Ale – це що? Це аналог Golden Ale. Ага. То, що з спільними зусиллями все-таки ввели в BGCP. Так. А ось, друзі, це бочкові наші сорти. Doppelbock і Witwein. Персиковий Witwein і... Чорнічний Doppelbock. Наразі перекачуємо по кегам двадцяткам і будемо відправляти до Києва. Так що в Києві шукайте, повинні бути в закладах. Зараз іде перекачка черники. Це Doppelbock, чернічний Doppelbock. Очікую хвилин 5. Хвилин 5? Так. Ну, може трошки менше. Все залежить від тиску. Нектар богів. Скажеш тут слово. Или повний. Та хвати. Та ну, куди його? Ох, який колір. Був такий темно-сиреневий якийсь, а зараз такий, як браун. Ну так, мабуть, це з бочки перейшли. Таніни? Ну так. Ну, непогані, це, як це кажуть, бульбашки. Непогані. Воно все одно такий дуже цікавий колір. Все одно такий... Мені кажеться, сніжок. Ага. Такий, як... Густий чай. Так. Або дуже-дуже крутий коньяк. Ага. Вау! Бляха-муха! Це круто. Я хоч і за кермом, но сербану. Сербану. Слів, це
образу. Щось неймовірне. Дуже потужний, насичений такий смак. Бляха, солодковість, вінність, танінність. Від бочки така потужна ароматика. Це не описати словами, мене просто зашкалює. Так, я вважаю, що в цьому сорту дуже преобладає вінність. Це мало що залишилося тут від солодовості. Да, від іменно Допельбок. Допельбок він такий дуже-дуже солодовий. Так. А тут преобладаючі ноти винні, танінові, спиртові. Як на мене, дуже цікаво, що тут нема взагалі такої ефірності. Є спирт, але щоб так легколетуче такі щось неприємного, нема нічого. Дуже-дуже гарний зразок, присутні ці фруктові, фруктова складна частина, дуже-дуже інтересна. А ось персик, так? Так. Це колір, колір, так. Він наче прозрачний, так? Так, зараз ми очікуємо декілька хвилин. Вітвайн, винне віно, пшеничне віно. Який таким мілкі-мілкі бульбашки і з дна такої освітляється. Дуже круто. Вах, який колір. Так. Золотий. Так. Ух ти. Дуже солодкий такий, солодкий фруктовий. Бісквитно. Бляха, слина не дає розповісти. Такий солодко-медово-фруктовий і трохи персика такого. Як медовий бисквіт. Ох, міцний! Хмільова гіркота така відчутна. Навіть рік пройшов, а хмільова гіркота відчувається, бо це вітвайн і він має бути добре охмільненим. І ми туди хміля не пошкодували. Нема слів. Така ароматика, дуже складна, солодка, бісквітна, фруктова і трохи бочки відчувається. Такий, ну, дуже благородний такий аромат. Легка фруктова кислинка. Я не забув, що ти за рулем машини. Я за кермом, бляха-муха, мене не можна. Ну, побачите, який колір. Просто мед. Я б ще відмітив в цьому зразку так, що залишилася хмельова ароматика, це дуже цікаво. І така медова, персик з медом. От. І дуже-дуже я був
Шокований, що настільки збереглася ароматика персику. Угу. Це як будь-то дійсно персикове вино з ну, з чимось солодовим, медовим бисквитом. Так, так, так. І от бисквит також, я повністю згоден з тобою. Бисквит, мед, якийсь дуже благородний алкоголь, нотки хмелю і 90% це персик. Цікаво, дуже чудовий такий. Ну, може недоречно до напою, але дуже мені аромати схожі, мабуть, так от нотки кальяну. Щось таке, я не знаю. Може, це перше. Може, бочка це дала? Може, може. Може, якась м'ята, щось дуже таке. Ну, там дуже багато шаровий такий профіль. Що можна... Я вважаю, що з тим, як цей бокал буде нагриватись, цей аромат буде змінюватись. Так, це можна, ну, годинами сидіти і відчувати. Ти диви, які бульбашки. А я ж кажу. Це карбонізація дуже цікава. Просто волшебство, якесь так. Чарівна якась. Да, чари. Пивні чари від пана Юхно. Та ні. Тут совмісна така. Тут жорсткий колаб є. Жорсткий колаб, да. Вважаю, що в Антапті обов'язково відгуки якісь будуть. Так що чекаємо на відгуки і ну, будемо ілі продовжувати, так. Чи припинимо. Так, всім. От тільки один косяк цього пива, це треба чекати рік. Ну, що ну, робити, так. Гарніше, ніж там коньяк або інші ну, алкоголі. По 3, по 5 років. Да. Друзі, усіх запрошую пробувати це, куштувати ці незвичайні цікаві сорти від Альтбіру. Ресторанна броварня, на жаль, не працює, нема змоги її зараз запустити. Ось, заїхав, шкода, до сліз броварню, така зараз занедбана, клята русня. Так що зараз вона не працює. Сподіваюсь, що к весні вона запуститься і ми зробимо велику кількість дуже чудових різноманітних сортів. Поки що так, чекаємо перемогу і будемо далі працювати. Слава Україні!